Вітаю вас в ефірі програма «Діловий тижневик». Шлях на євроінтеграцію залишається головним пріоритетом зовнішньої політики нашої держави. Саме висока якість по всіх напрямках життєдіяльності є одним із європейських стандартів. Про це не тільки йтиметься сьогодні в черговому випуску «Ділового тижневика». Україна має забезпечити ріст економіки 5-7% вже у 2019 році. Дороги будуватимуться, поки не доведемо до ладу мережу автомагістралей, наголосив на засіданні Ради регіонального розвитку президент України Петро Порошенко. Президент України Петро Порошенко особливо зазначив, що держава має піклуватися про захист інтересів бізнесу та забезпечувати захист інвестицій. На сьогодні бізнес є однією з найважливіших складових економіки країни, тож в контексті підтримки легального бізнесу та створення сприятливого ділового клімату в Україні. Вже не вперше влада зустрічається з представниками бізнесу, адже одним із найболючіших питань є випадки тиску на бізнес. Ми стратегічно домовилися створити принципово нову службу фінансових розслідувань, яка єдина в країні, тільки і матиме право розслідувати злочини і правопорушення в економічній сфері. І нема там більше, що робити. Ні поліції, ні СБУ, ні прокуратурі, ні податковій міліції, ні податковій, нікому. Прем'єр-міністр України Володимир Гройсман навів статистику, за якою кількість звернень підприємців зі скаргами на контролюючі та силові структури суттєво збільшилася по всіх напрямках роботи. Тож урядом запропоновано проект закону про відповідальність правоохоронців за надмірний тиск на підприємців. Ми маємо сьогодні на місцях сигнали шаленого тиску правоохоронної системи, різних контролюючих органів на бізнес. Про це говорять кожного дня підприємці, з якими я зустрічаюсь. Про це говорять і президенту, про те, що він щойно підкреслив. Але якщо у нас на рівні центральної влади прийнято рішення захищати бізнес і відігнати всіх недобросовісних від реально працюючої економіки, то, напевно, на місцях цей сигнал поки що ще не дійшов. Наступним етапом має стати розгляд та ухвалення проекту закону про службу фінансових розслідувань. Подальші рішення по дерегуляції та прозорої приватизації, яка дозволить залучати інвестиції та створювати нові робочі місця. Енергетична реформа значною мірою допоможе вивести Україну на новий етап розвитку. Адже саме цей сектор економіки є одним із важливих в євроінтеграційних процесах. Цю тему вивчала наш кореспондент Ірина Романова. Енергетичний сектор в Україні знаходиться в процесі фундаментальних змін. Сьогодні для реформування енергетичного сектору необхідне формування комплексного підходу, що дозволить викорінити наявні проблеми. Зокрема, потрібна чітка стратегія наведення ладу щодо діяльності та утримання шахт, запровадження прозорого ринку вугілля та вирішення питання імпортну електричної енергії. Зусиль для зменшення енергетичної залежності країни було прикладено вже чимало. Було сформовано і затверджено концепцію розвитку газовидобувної галузі України до 2020 року, що передбачає зміцнення потужностей видобутку українського газу і зменшення імпорту. Ми далі йдемо до енергонезалежності нашої держави. Ми збільшуємо видобуток українського газу, ми зменшуємо залежність від будь-яких інших енергетичних складових, які ми імпортуємо, і в середньостроковій перспективі Україна буде повністю енергонезалежною державою. Прем'єр-міністр України Володимир Гройсман наголосив на необхідності інституційного забезпечення прозорості ринку електроенергетики і обговорив з експертами шляхи реформування енергетичного сектору країни та механізми лібералізації енергетичного ринку. Пуск нового гідроагрегату на Дністровський ГЕС, який зменшує нашу залежність від антрацитового вугілля в тому числі, і нарощування потужностей, і диверсифікація постачання ядерного палива для атомної енергетики. Ми робимо все для того, щоб зміцнити позиції гідроенергетики. І ми, якщо ви пам'ятаєте, ухвалили стратегію розвитку гідроенергетики і збільшення її питомої ваги. Тобто ми робимо свою роботу, і робимо її якісно. Можливо, щось можливо було б робити і краще, і швидше, але зі сторони, можливо, здається, що ще все дуже просто. А насправді, коли заглиблюєшся в роботу, то розумієш,
що є конкретні завдання, які потрібно конкретно вирішувати. Цього року уряд визначив майже 2 мільярди гривень на реструктуризацію шахт. Адже для якісної роботи з продажу вугілля в Україні має бути створено майданчик, на якому можна отримати абсолютно публічні торги вугілля. І саме реструктуризація шахти, наведення там порядку, нові механізми торгівлі і створення умов імпорту електричної енергії створить найкраще для цього умови. Якісна реформа місцевого самоврядування – це основа успішного розвитку країни. Показовим у цьому контексті може бути досвід Польщі. Результати децентралізації наші кореспонденти вивчали у прес-турі, що організувала Міністерство закордонних справ Польщі. Польща фактично ініціювала адміністративну реформу у 1990 році. Глибока структурна реформа публічної адміністрації склалася з двох взаємопов'язаних реформ, які проводилися одночасно – реформи територіального устрою та децентралізації влади. В результаті місцеві громади стали незалежними юридичними суб'єктами з правом захищати власні інтереси в суді. До речі, поляки справою довели, що унітарність країни жодним чином не страждає від делегування повноважень на місця. А скоріше навпаки – зміцнюється, тому що зменшується конфліктний потенціал між регіонами та центром. В Польщі є дуже багато, можна сказати, част вибирається в мажоритарному системі. То, що цих радних, совєтників на самому низькому рівні, крім великих містів, крім містів, в яких є повітовий статус, то 66 містів, Варшава, там інші, 66 містів, в яких поки ще і збирається в пропорціональних округах. В всіх остальних гмінах і збирається в мажоритарних. За останній період середня заробітня платня зросла з 700 євро до 1000. А національний дохід на душу населення збільшився майже на 1000 євро. Яскравим прикладом реформування країни є одне з найбільших міст Польщі – Лодзь. Населення міста складає 740 тисяч жителів, при цьому бюджет Лодзі становить 1 мільярд євро. Це є одним з кращих показників в країні. Президент Лодзя Ханна Здановська стверджує, саме система самоуправління дозволило громадянам самостійно вирішувати та створювати економічні перспективи для свого міста. Сьогодні ми маємо справу із зовсім іншим містом та державою взагалі. Період трансформації місто розпочинало з 35% рівнем безробіття. До часу світової економічної кризи у 2008 році ця цифра зменшилась до 13%. Сьогодні лише 9% жителів Лодзя не працевлаштовані. Реформу децентралізації влади вважають в Польщі найбільш вдалою з усіх реформ, які було проведено за весь час існування країни. Адже саме завдяки ній структура самоврядування та місцевих бюджетів в Польщі сьогодні чітко регламентована і контролюється завдяки системі регіональних відділень. Продовжуємо діловий тижневик подіями із місцевого життя. Херсонський морський торговельний порт – це одне з підприємств, що визначає економічну політику нашої області. Тут вишукують усі резерви для якісної діяльності. Чимало уваги приділяють євроінтеграційним процесам. Як саме, більше знає наш кореспондент Тетяна Савуля. Питання про концесії в морських торговельних портах України останнім часом дуже актуальне. Наразі порт Чорноморськ вже розпочав підготовку до передачі в концесію залізнично-паромного комплексу. Висловили свою зацікавленість взяти участь у концесійному конкурсі в Херсонському морському торговельному порту і литовці. Так у порту в якості потенційних інвесторів бачать або транснаціональні компанії-трейдери, які включають порт в свій логістичний ланцюжок поставок, або ж це можуть бути міжнародні термінальні оператори з місцевими партнерами. Як увеличить інвестицію в економіку? Ну, як знизить налоги, уменьшить препятствия для ведення бізнесу і взагалі входу в бізнес любые. Тобто вони в итоге все равно деньги. Да, любые сложности там бюрократические, они все равно это трудозатраты, трудочасы, которые оплачиваются інвесторам для того, щоб пройти через ці речі. Залучення інвестора для Херсонського морського торговельного порту – питання стратегічне. З одного боку, порт має вигідне географічне положення, оскільки знаходиться в гирлі річки і існує перспектива створення перевантажувального хаба між морем і рікою. Відповідно, на грузопотоці порту може відбитися і зростання судноплавства на Дніпрі. Основні вантажі тут – зернові та добрива.
Європейські стандарти – це в першу чергу високий рівень життя і розвиток усіх сегментів економіки. Особливі акценти роблять на харчовій галузі. До речі, успішно у цьому напрямку працюють вже і херсонські підприємці. На одному із таких виробництв теж побувала наша знімальна група. Більшість підприємств харчової і переробної промисловості України сьогодні вже працюють згідно останніх європейських норм. Це, зокрема, стосується якості продукції, яку вони виробляють. Новітні технології є пріоритетом і для херсонських компаній. На українському ринку торгова марка «ОСА» працює вже 10 років. Успішний та інтенсивний розвиток дозволяє компанії стабільно отримувати лідерські позиції на ринку. Якість та смакові властивості продукції відзначено на городами численних дегустаційних конкурсів. Адже у процесі виробництва проводиться обов'язковий контроль вхідної сировини та готової продукції у двох акредитованих лабораторіях. Хороша продукція, качественна, це не тільки хороше сырьё, це ще й люди, які роблять цю продукцію. Продукція, яка зроблена з душою, вона завжди знайде свого покупателя, вона вкусна, вона хороша. На предприятии для того, чтобы сделать хорошую продукцию, постоянно идет модернизация оборудования, модернизация производства. И постоянно обновляется оборудование для того, чтобы идти в ногу со временем и выпускать продукт, который будет востребован на рынке. Продукция херсонской торговой марки «ОСА» завоевала визнання українського ринку. Про зростання попиту на продукцію свідчить збільшення обсягу випуску. Наразі потужність італійських автоматних ліній, які використовують на підприємстві, дозволяє виробляти до 1,5 мільйона асортименту продукції на добу. На сьогодні це все, про що ми хотіли розповісти вам в передачі «Діловий тижневик». Як завжди, я вам дякую за увагу і з побажанням всього найкращого. Прощаюся. До наступної зустрічі в ефірі.